Пані Ганна працює на підприємстві 37 років. Робота оператора не з легких. Доводиться постійно слідкувати за режимом роботи підприємства. Обладнання хоч і не нове, але завдяки зусиллям колективу постійно підтримується в робочому стані. До нас поступають стоки через камеру насосних станцій. Поступають на пісколовки і там поступають вже на блоки. Там йде очистка, там це. А особливо ця камера насосних станцій, через цю камеру двигуни тягнуть на пісколовки. І ваше завдання? Слідкувати за насосами. Якщо щось, не дай Бог, поломки, докладаємо майстрові, майстер, слесареві. Потужність очисних споруд розрахована більш ніж на 10 тисяч абонементів. Сьогодні в Рахові нараховується близько 3 тисяч. Кожного кварталу проводиться аналіз води. Кожен квартал ми возимо воду їм, вони беруть воду, ми возимо воду їм, вони роблять нам аналізи. Всі аналізи. Є перевищення, але незначне перевищення. Всього на очисні споруди поступає 500-600 кубів, як коли. Все залежить від стоків, Якщо дощ паде, то стоки зростають, може бути і 1000 кубів. Ну так, в середньому 500-600 кубів в добу поступає на очисні споруди. Реконструкція очисних споруд необхідна. Фахівці комунального підприємства разом з проектними інститутами вже розробили необхідний проект. У 2017 році був виготовлений проект вартістю 36 мільйонів гривень. На то є експертиза, експертний звіт щодо самого проекту. До 2016 року на очисних спорудах використовувалася третя лінія, яка була більш сучасна і більш продуктивна була. Після прийняття рішення щодо модернізації, власними силами було зроблено переключення на першу лінію. Друга і третя лінія зараз не використовуються. Друга лінія використовується як мулоперегнивач, як і для зберігання активного мулу. А третя лінія в процесі виготовлення проектно-кошторисної документації фахівцями робились всякі експертизи, заміри щодо поліпшення самих резервуарів. Незважаючи на тривалий термін експлуатації, система очищення стічних вод міста Рахова залишається в робочому стані. Запланована реконструкція значно покращить якість роботи, а це дозволить значно знизити рівень викидів у річку Тиса.